Концерт на честь загиблих під час стрілянини у школі американського міста Паркленд зіграє студентський оркестр міста. Виступатимуть музиканти в Нью-Йорку. Там напередодні провели генеральну репетицію. Диригент розповідає, грати у холі Карнегі їх запросили ще торік. Після нападу на школу оркестр вирішив присвятити свій виступ пам'яті загиблих земляків. Нагадаю, 14 лютого Ніколас Круг відкрив вогонь по учнях школи у Паркленді. Загинули 17 людей.